Дві ж. На основному каналі. Вітання, дорогі друзі. Street Football Challenge Київ. Розпочинаємо нашу недільну баталію матчем між командами Z2 та Imperial. Друзі, рада всіх бачити на трансляції, рада всіх вітати. Неділя, поле номер 2. Дякую всім, хто доєднується до нас на трансляцію. З вами на зв'язку Євген Лавренов, поруч зі мною Олександр Русін. Будемо сьогодні з вами спостерігати за матчами, будь ласка, Ліги Урбан Б. Сьогодні цілий день у нас буде друге поле. Саме в цій лізі, давайте назвемо це так. Доєднуйтесь, запрошуйте друзів, запрошуйте своїх батьків, ставте вподобайки. Street Football Challenge Київ, ми розпочинаємо цей день. Задвіж у нас виступають в чорно-зелених кольорах. Колектив Imperial виступають в помаранчевих. Подивимось, чи зможе колектив Imperial сьогодні продовжити свій шлях. Подивитись, буде дуже цікаво, саме чи зможуть вони ще одну перемогу для себе здобути, тому що сенсаційно Imperial обігрують своїх візаві. От зараз, ні, Верні Дуб трошки не встигає. А давайте, друзі, швидесенько, я пробіжусь по складам команд. Дуже швидко. Задвіж, номінальні господарі, з них і почнемо. У воротах Дмитро Возний під першим номером. 7-й Денис Волосов, 17-й Андрій Кисленко, 11-й Іван Лантух, 3-й номер Микита Лашко, капітан команди. 6-й Владислав Луцак, 4-й Олександр Островський, 13-й Олександр Федоренко. Та без номеру у нас грає Микола Онісковець. Ось так. Друзі, розпочинає Z2, сьогоднішній двіж на нашому полі. Давайте будемо так спілкуватися. Ну, все ж таки, треба трошки вас порадувати, якось так щось смочити, щоб потім це було в обговоренні в інстаграмах, в телеграмах, десь. У будь-якому разі це прилетить. Імперіал виступають в помаранчевих кольорах, вони сьогодні гості, і сьогодні за них грають. У воротах Дмитро Андрухів під першим номером, 11-й Єгор Іващенко, 17-й Владислав Бондаренко, 4-й Ростислав Вернедуб, 3-й Олексій Вішнівський, без номеру. Ой-ой-ой, а тим часом, друзі, поки презентував я колектив Imperial, Z2 забиває свій перший м'яч, забиває саме 17-й номер Андрій Кисленко. На 3-й хвилині відкриває він рахунок. А ось цікаво, хто там віддав саме гольову зараз. Ага. Так, друзі. Давайте дивитися, чи буде взагалі тут зарахований гол, тому що будуть зараз арбітр передивлятися цей момент. Да, друзі, гол зараховано. Ні, все ж таки, там без асисту, друзі, там один 17-й номер Андрій Кисленко. Він завершує цю там чехарду, давайте назвемо так, куди летів той м'яч. Імперіал, давайте ж продовжимо все ж таки, да, подивимось склад команди. Да, зупинився я на Вішнівському Олексії, далі без номера грає Владислав Коваленко, 3-й Ярослав Пономаренко, 77-й Вадим Скиценко, 85-й Андрій Солов'єнко та 30-й Кирило Шум. Ось тут зараз у Імперіала була можливість зрівняти цей рахунок, поки не вийшло. Чудак на велосипеді, це я. Пробуває Вішнівський.
Ні, блокують, блокують, а блокує саме Луцак Владислав. Так, ну, якщо я не помиляюсь, на минулих вихідних ми гру The Division не бачили. А не бачили, тому що ну, пропускали, я так розумію, не дуже рівна кількість команд у нас. Остання гра – це програш. 2 червня, да, вони грали проти 3-го тайму. Ось, а Imperial навпаки. Imperial навпаки набрали 2 перемоги. Поспіль забрали вони проти... проти Saints United і проти кого ще? І проти Team Київ. Да, дійсно, вони там трошки тоді, я думаю, ошеломили Team Київ. Прям максимально. Я думаю, Team Київ був не те, щоб незадоволений, а просто в шокові. Стосовно... Ого! Ось там Дмитро, наш оператор, відбувається від... Ні, то в дерево. Я думав, Дмитро так висунув трошки руку вперед. Ось. Що у нас стосовно взагалі турнірного становища, да, у Імперіала, да, якщо так взятись по статистиці, забито 20 м'ячів в цілому за сезон, десятка, 10 місце в таблиці, ну і м'ячів пропущено 18. От саме результативний у нас гравець Вишнівський Олексій з складу боку Імперіал забив 8 голів за 5 ігор, друзі. Ось так. А стосовно The Division, друзі, стосовно The Division, у нас тут 13 місце в таблиці, не все так, ну, не можу сказати, що прямо райдужно і Imperial, і Division, але трошки вище. Imperial 13 місце в таблиці, м'ячів забито всього 11, не такі результативні вони, як Imperial, але і пропущених 19. Да, і можна сказати, що і середній вік гравців у нас, що у Imperial, що у колективу The Division, 26 років. Ех, хочеться трошки і заплакати мені, в котрому в цьому році 30-ка вже. Ну, ось Русін каже, мені 32. Ну, ото будемо скоро грати за Ю-35 разом з Артуром. Обійде, да? Ну да, у Двіжі сьогодні є мотивація, якщо вони сьогодні обіграють Імперіал, то тоді, да, вони проходять вперед і обходять Імперіал. Ну, ось, друзі, будемо дивитись, чи сьогодні це здійсниться, чи вийде у колективу Імперіал сьогодні вистояти проти Двіжа. Ну, зараз, по-перших, ой-ой-ой, зараз Вишнівський, ні, не встигає Вишнівський. Ну, ага, відкладений фол кому? Імперіалу, да, відкладений фол. Так, дякую арбітрам, що підказують, коли є тут відкладені фоли, тому що в агонії матчу не дуже встигаєш за всім цим спостерігати. Вибиває кудись туди взагалі Андрухів. Ну, зараз трошки, бачите, розібрались статистикою, зараз можна і максимально йти у матч, друзі. Розіграли The Division, не дуже вдала передача зараз від Онісковця. Але The Division залишається з м'ячем, зараз Шум розгортає свою атаку і вибиває м'яч за межі поля. Зараз хтось там з гравців колективу The Division. Ох, Андрухів. Плотнесенький постріл зараз був від Кисленка Андрія, але... Андрухів на місці, ще один постріл. Так, ну незадоволені зараз The Division діями арбітра, да, сетують на те, що все ж таки у нас там... Ну ось тут. Незадоволений тренер колективу The Division діями Кирила Шума. Куди ти несешся, каже. Куди ти несешся? Шум, ну класно, якісно відіграє в захисті Кирило. Дай,
Кисленко, класна передача. Прострільна зараз іде від Островського, але вона не проходить. Кисленко знову на підхопленні. Пробиває 17 номер, але це зовсім дуже сильно невлучно. Гарний постріл і поклався зараз класно. Четвірка колективу «Задвіж». Олександр Островський, ну і тут і корпус поклав, і все прям класно зробив, але ж там Андрухів. Шум! Пішов вперед по лівому флангу, ну і тут, ну тут різниця зросту дала про себе знати. Кирило трошки низенький, а навпаки Онісковець Микола високий, ніжки длінні. Ось і тому. Буквально за 2-3 таких перекати вже наздогнав Кирила. А, Вернедуб вже тут поруч з нами на газоні. Судоми хватають зараз ноги, я так розумію. Ну. Да. Да, друзі, я хочу зауважити, що сьогодні, ну, хоча, знаєте, червень місяць у нас, але сьогодні не дуже райдужна погода у нас. Да? У Києві і вчора, да, ви бачили, що у нас що у нас там відбувалось, да, на поруч зі стадіоном НСК Олімпійський, просто позривало усюди асфальт. Ось, ну. Да, ну, ремонтують. Ну так, да, я вчора також дивився новини, що ремонтують. Тому, друзі, прошу, до чого цей спіч? Прошу, дуже сильно прошу перед грою максимально якісно розминатись, максимально якісно розминати, гріти свої м'язи. І що у нас? Ні, немає ніякого пенальті. Ващенко був на газоні, розводив там руками, ЕАО, але нічого. Закидання вперед, ні. Ну, можна було би розглянути, але ну, момент вже пройшов, тому треба рухатись далі. Тим часом Вішнівський, ні. ВАР використали. Да, тим паче ВАР використали вже. Я думаю, зараз би Іващенко дуже би хотів, щоб в них ще один ВАР був. Одразу арбітр пояснює, що там ніяк. Так, тут вже фіксується рука. Це фіксується рука і це другий фол для колективу «Двіж». Тайм-аут! Дима! Алёша! Алёша не хоче. Вишнівський, ну не хоче тайм-ауту. Я хочу бити. Да, Олексій щось дуже сильно незадоволений, що сперечається з арбітром. Хрю-хрю. Повертаємося, друзі, на поле. Ну що, Вишнівський буде виконувати. Розіграли, постріл. На цей раз пробивав по воротах 77 номер, але не вийшло у Скіценка якісно це зробити. Лашко направо. Наліво, точніше, вибачте. Щось я сьогодні їхав
сюди на турнір Street Football Challenge Київ, і прям зі мною декілька фур промчалося, я ж на велосипеді зараз. Я так дуже класно з утра, такий морський бріз з привкуском, з присмаком, а тут я бачу Вішнівського, я бачу Пономаренко з присмаком голу зараз, забиває третій номер, і у нас рахунок стає 1-1. Да, на 14-й хвилині, буквально за 6 хвилин до кінця, Пономаренко забиває м'яч, зрівнює рахунок в сьогоднішньому матчі. Ось так, якщо продовжувати, да, зранку отримав морський бріз з присмаком піску від коліс наших київських фур, якщо так відволіктись трошки від футболу. Класно, Вернідуб знову пробиває Пономаренко, але на цей раз вже корпус не поклав. Не дуже в нього вийшло. Тренер каже, вперед, а він стоїть на місці. Вперед, а він стоїть на місці. Не хоче слухати Островський свого коуча. Перехоплення зараз. Вішнівський постріл від нього. Не точно. Добре. І, друзі, у нас тайм-аут від колективу на цей раз «Задвіж». Зараз Островський, я думаю, отримає на горіхи від тренера. Я мокрий весь. Ну, звісно, на реліки проїхався. Ти знаєш, зато я... Що, друзі, повертаємось після тайм-ауту. Задвіж розіграли, але не дуже вдало, не дуже акцентований постріл вийшов у них по воротах. Вернідуб. Знову далеке закидання. Ну, пора вже Двіжу прочитати ці всі моменти. На підхопленні Лашко залишається м'ячем, постріл від нього, блокує Вернідуб. І ще один постріл Вернідуб блокує на цей раз від Островського. Контр в наступ зараз від колективу «Імперіал». Ні, Солов'єнко не встигає. Ось пора вже Двіжу, скажімо так, читати ось ці моменти. Ми бачимо, що у Вернідуба та у Вішнівського класний дальній такий пас, і вони закидають прямо за спину колективи «Задвіж». На цей раз блокує Пономаренко, Вернідуб. Передача не вийшла, але відскок на нього. Знову контратака для колективу «Імперіал». Вішнівський повинен наздоганяти, що вони роблять. Ну і що? І відворіт, да? Так, відворіт зараз, друзі, буде. Що, це корнер для колективу «Задвіж». Кисленко, постріл, Соловенко блокує, ще один, ні, все ж таки не корнер, дотягається там до м'яча Островський, але зафіксувати його як слід не зміг, випускає м'яч. Вішнівський, знову дальний постріл. Ось
Ні, це занадто високо для Солов'єнка. Друзі, я нагадаю, що дякую, да, і дуже дякую всім, хто залишається з нами, під'єднується до нас, дивиться нашу трансляцію, а також трансляцію першого поля. Там, до речі, якраз грає колектив Курба з колективом Кітром, котрий мені дуже знайомий, і класно тут, до речі, Андрухів грає. Ось тому дякую всім, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, це мотивує робити ще краще і ще більше футбольного контенту. Ой-ой-ой, стійка зараз рятує Імперіал. Це вже такий дзвіночок, друзі. Це дуже такий сильний дзвіночок для колективу Імперіал. Треба відбиватися або треба забивати, щоб трошки двіж посадити на п'яту точку, да, і знизити цей наступ на свої ворота. А там, друзі, на першому полі Кітрум 3-1. Перемагає колектив Курбас. Ну і там тільки другий тайм розпочався. В нас ще перший збігає кінця, залишилось 3 хвилини. Тут перехоплення від Іващенко, ну Єгор може пробігти. Іващенко! Ну і тут Возний вступає до гри Дмитрик. Шум. Цей також може пробити, але не дуже наважується. Далі Наскіценко. Знову шум. Небезпечно з лівої, але трошки вище над попереченою м'яч пролітає. Кисленко. Наліво. Онисковець. Знову Кисленко. Тягне. Тягне м'яч, але треба вже віддати. Да, Онисковець. Низом на ближню стійку прострілював, але... Прочитав Сандрухів, Скиценко в центрі поля. Треба вже розростатися з цим м'ячем. Вишнівський. Ще далі Скиценко. Знову Іващенко. Ну, тут розряджають ситуацію біля своїх воріт. Колектив задвіж, але чи надовго? Швидко розіграли, Вишнівський. Прорвається по флангу, передача не проходить, перехоплення від Кисленко. Класно обіграє Шума, можна віддати тут передачу на Онисковця, але мені здається... Онисковець? Ні. Мені здалося буквально на секунду, що Кисленко там дуже сильно забарився в той кут дальній від нас. Але все ж таки віддав цю передачу, але Онисковець... І пробив класно, але не влучив в рамку воріт. Скиценко м'яч не приймає. Знову Кисленко, є Онисковець тут поруч з ним. Ну, такий дальній постріл, не знаю, чи вартувало. Хоча, друзі, погода знову ж таки вносить свої корективи, і поле слизьке, м'яч слизький, тому можна такими моментами користуватися. Тут можна зрозуміти Кисленко. Пробиває по воротах 11 номер, але ні. Лантух. Його постріл блокують. Шум. Ну тут треба більше бачливіше діяти. Шум. Ващенко. Закидання на Скиценко, але Онисковець. І, друзі, у нас перший тайм вийшов. Перший тайм вийшов у нас 1-1. Поки що немає явного якогось лідера у нас по грі. Класний матч. Будемо спостерігати далі, а зараз хвильку там відпочинемо буквально.
Друзі, ми їдемо в другий тайм цього протистояння, що там у нас. У нас, я так розумію, ну це не фол, це небезпечна гра була для колективу Задвіж. Ой-ой-ой, Задвіж, м'яч зараховано, забиває Низковець. Я знаю, все добре, да. Забиває Микола Низковець на буквально 21-й хвилині цього матчу. Ну, а Кисленко робить гольову. Через право грає Лашко. Кисленко, ой-ой-ой, а тут Скіценко підкат. Ну, небезпечно, але в рамках правил все, друзі, у нас йде. Кисленко, ух, як зараз він. Ой-ой-ой, ну це фол вже 100%. Зараз Янисковець отримує свою жовту картку. Отримує Низковець. Буквально на перших, на другій хвилині пробиває зараз Пономаренко, але стійко рятує колектив Задвіж. Ще одна спроба була від Коваленка, і м'яч все ж таки Возний забирає одразу скидання на Кисленко. Той починає свій рух. Зміщується трошки лівіше. Блокує цей постріл Ващенко, і це ручки. Так, ну мені цікаво, це фол чи не фол. Це фол, да, для колективу. Ой. Ой, як розбігається Кисленко низом. Класний, потужний постріл. Небезпечно. Ну, от зараз Двіж прям дуже сильно сіли на ворота суперника. Друзі, зараз ми... Уфу, ще один постріл від Кисленка. Це кутовий. Ми зараз, друзі... Обов'язково, да, змінимо рахунок, вибачте, будь ласочка, от зараз вже все є. Відбувається Кисленко, як може Кисленко відбувається, ну і заробляє аут для своєї команди. 2-1 рахунок, по фолах у нас 1-1. Друзі, давайте, ну ось такі баталії прям дуже сильно, а як завадив зараз... Волосов своєму... Партнер по команді пробити по воротах, прям хотів, дуже хотів Ланту, Іван, це зробити, але трошки не вийшло. Ой-ой-ой, Солов'єнко, небезпечно, треба повертатись, Коваленко м'яч приймає, але обробити не зміг. І забиває Лантух. Ось так і виходить, друзі, що на 25-й хвилині ще один м'яч забивається, і рахунок вже стає 3-1, друзі. Все ж таки, ось такі постріли, дальні постріли, вони дають свої плоди, дають результати. Шум тим часом, ну ось зараз у нього трошки не вийшло, і Ващенко!
Не поклав корпус зовсім Єгор. Друзі, давайте хоча б склади команд зможе продублювати, поки у нас більш-менш таке затища на футбольному полі. Зедві ж номінальні господарі, вони вже попереду. Плюс 2, 3-1 на рахунку. У воротах Дмитро Возний під першим номером, 7-й номер Денис Волосов, 17-й номер Андрій Кисленко, 11-й Іван Лантух, 3-й Микита Лашко, капітан команди, 6-й Владислав Луцак, 4-й Олександр Островський, 13-й Олександр Федоренко. Ну і без номера у нас грає Микола Онисковець. За дві ж відмічалися Кисленко Андрій, Лантух Іван та Микола Онисковець. Ось такі у нас результати наразі за колектив, для колективу «Задвіж». Як я вже казав в першому таймі, що якщо «Двіж» сьогодні обіграє «Імперіал», вони їх переганяють по турнірній таблиці. І все, що взагалі відбувалося з «Імперіал» останні два матчі, нівелюється зараз колективом «Задвіж». На трошки підрихтували час, друзі, вибачте, будь ласочка, я прям не одночасно все почав. Зараз Олександр Русін, мій Олександр Русін повернувся. Качав м'ячі, да, у нас тепер багато м'ячів, супер. Колектив, ні-ні, вони не використовували тайм-аут. Ой-ой-ой, це просто ми не віддали картки просто, треба їх віддати. В першому таймі використовували все. Колектив «Імперіал», друзі, давайте по ньому пройдемось. По складу перший номер Дмитро Андрухів у воротах. 11-й Єгор Іващенко. 17-й Владислав Бондаренко. 4-й Ростислав Вернідуб. 13-й Олексій Вішнівський. Без номера у нас грає Владислав Коваленко. 3-й Ярослав Пономаренко. До речі, автор єдиного забитого м'яча за колектив «Імперіал». 77-й номер Андрій. Ні, Вадим Скиценко, а 85-й Андрій Солов'єнко і 30-й Кирило Шум. Такий склад сьогодні для колективу «Імперіал». Поки що вони поступаються, але є ще 13 хвилин для того, щоб вирівняти своє положення на футбольному полі. Шум втикається ногою. Який класний кульбіт, але не результативний для команди. Постріл на дальню. Не забиває. Не забиває Лантух. На жаль, трошки він не в позиції, не в той був, що хотілося. Шум. Ну так трошки його підштовхує зараз Федоренко Олександр. Скиценко. Випускає, на жаль, м'яч Коваленко Владислав. Але з м'ячами і залишається колектив «Імперіал» ненадовго. Через назад Кисленко. Ну ось це момент слизького поля та слизького м'яча. Не дотягується. Федоренко Олександр. Солов'єнко. Скиценко. Ой-ой, яке перехоплення від Кисленка. Вихід сам на сам прибирає зараз голкіпера. І рахунок стає 4-1, друзі. Дубль оформлює зараз Андрій Кисленко. Таким чином і він рахунок відкрив, і, можливо, він рахунок закрив. Подивимось, чи будуть ще м'ячі для колективу «Імперіал» або для колективу «Задвіж». Ну от сьогодні вони зібрались, сьогодні тренер дав правильні установи, а ну ось «Імперіал» навпаки. На жаль, свою ось цю, свій спринт, ой-ой-ой, ще один м'яч від Кисленка. Це просто щось неймовірне. Ну і віддає гольову передачу Микита Лашко. І, друзі, у нас тайм-аут для колективу «Імперіал». Запросили все ж таки. Ну так, да, дійсно, треба зараз збивати темп колективу «Задвіж». Я думаю, не дуже сильно задоволені зараз помаранчеві, але
Ти знаєш, не хочеться наворочити, не хочеться нікого образити, але коли забагато дівчат на полі знаходиться, ну, от я замітив таке спостереження, що не дуже вдало у чоловіків виходить грати. Я просто по собі знаю, коли, знаєш, граю в футбол. Повертаємось, друзі, на поле. Після невеличкого тайм-ауту у нас. Рахунок 5-1. Імперіал поступається. Імперіал поступається. Скіценко через назад грає. Підтримка – це, звісно, круто, якщо продовжувати мої думки. Підтримка – це круто, але не завжди це дієво на полі для футболістів. Можливо, це зараз, знаєте, зіграє як мотивація. Можливо, якось змотивують другі половинки своїх чоловіків на забиття м'ячів. Подивимось в будь-якому разі. Але поки що немає розуміння, що Імперіал сьогодні зможе якось додати складнощів колективу Задвіж. Кисленко знову перехоплення. От сьогодні він саме активний, я не знаю, скоріш за всього, він і залишиться левим матчем. Три м'ячі, одна гольова. Кисленко сьогодні максимально результативний. Знову Кисленко. Тут зовсім два різні стилі гри ми з вами спостерігаємо. Якщо Задвіж, Кисленко, ні, все ж таки Андрухи виходить з воріт. Кисленко і компанія, да, Задвіж, вони якось так дуже повільно, розмірено, да, контролюють м'яч на своїй половині поля, перекатують туди-сюди, намагаються якось якусь шпаринку знайти в обороні колективу «Імперіал», і вони її знаходять. «Імперіал» не так енергійно і не так швидко рухається в цьому матчі, як зазвичай. Можливо, якась того, можливо, вже сьогодні грали одну гру. Іващенко пролітає повз. Луцак віддає далі. Пробуває по воротах Лашко. І ще там Стіка і Андрухів допомогли в цій ситуації зберегти ворота. І м'яч котився. Треба перебити і віддати м'яч «Імперіал». Ось. А «Імперіал» навпаки, вони не хочуть тримати м'яч, або Шум, або той самий Іващенко, або Вішнівський. Ось зараз вони, ну, не хочуть там розташовуватись на своїй половині поля. Вони одразу біжуть вперед і одразу втрачають цей м'яч. І тут треба, мені здається, треба трошки заспокоїтись. Часу ще вдосталь, ще, ну, вже 8 хвилин залишається до кінця цього матчу. І в цілому 4 м'ячі забити реально. Ще від воріт. Нічого не винесли. Зовсім нічого не винесли зараз колектив «Імперіал» з цього. Цього епізоду, друзі. Прикро дивитися, якщо чесно, прикро дивитись на те, що «Імперіал» втрачають ось цей свій спринт. Дальній постріл від Іващенка, заробляє кутовий. Втрачають спринт свій, набрали так хорошечно, і прям хотілося, якщо чесно, щоб вони набирали і далі. Але ще одної сенсації не відбулося. Те, що ми казали з Олександром Русіним, да, ще декілька матчів назад, що ми будемо дивитись
не на початку чемпіонату, як виступають команда. Ми будемо дивитись всередині, да, як вони дійдуть до кінця. Чи не розваляться, чи будуть так само разом, так само тренуватись, і чи буде мотивація взагалі з'являтися. Ось це все будемо дивитись. Це не тільки про Imperial, це в цілому про всі команди. Тому перші там 4 тури, я думаю, це не показник для результативності. От далі будемо дивитись. Я думаю, перші там 4 тури, команди все ще приглядаються один до одної. Ось тут зараз перехоплення, але занадто сильно відпускає Островський від себе м'яч. Ну там Скіценко залишався останнім, тому і не випустив. Вишнівський через назад. 6 хвилин, друзі, до кінця залишається цього протистояння. Бачу, що наступний колектив вже Острота 2009 та колектив за Київ. Ой-ой-ой. Да, Острота та тім Київ. Ой-ой-ой, постріл від Скіценка, але ні. Зразу перехоплення, знову Скіценко виставляє ногу, Скіценко на Іващенка, можна вирішувати. І тайм-аут, друзі. Тайм-аут для колективу Задвіж. Друзі, ми повертаємось до гри. Після невеличкого тайм-ауту від колективу Задвіж. Повертаємось до гри. 5-1. Поки що просвіту немає ніякого для колективу Imperial. Небезпечно, але Солов'єнко все правильно робить. Шум, класна передача. Коваленко, контратака від колективу Imperial. Верні дуб. Не точно. Лашко. Розгортається Федоренко, ой, поперечина зараз, рятує колектив Imperial. Ще одна буде спроба, на цей раз Лашко віддає далі. Постріл низом, не дуже точний від Островського, не заробляє кутовий. Не точно. Слов'єнко, ну ось тут якось так трошки пожежу додали. Верні дуб, класний викид. Коваленко, ну нарешті, нарешті забиває колектив Imperial. Коваленко з передачі Верні дуба. Андрюха,
Ось так, друзі, рахунок потрошки стає приємніше для колективу «Імперіал», але, я думаю, буде приємніше, коли на рахунку ми там побачимо 5-5, але поки 5-2. Кисленко. Далі на Островського. Ні, слизький м'яч, не дуже було приємно йому прийняти цей м'яч. Вернідуб. Вернідуб, Соловєнко, Коваленко, Кисленко втикає ногу, все ж таки м'яч залишається для колективу «Імперіал», ну там Шума, Ваниськов, весь Микола трошки підштовхнув, не дав йому зачепитись і взагалі прийняти цей м'яч. Кисленко, треба розставати з м'ячем, але ж не так. Трошки треба приємнішу передачу робити. Кисленко. Знову, ось. Відчули, да. Ох, тут фол для колективу «Імперіал». До речі, дуже чистенька у нас гра, не дивлячись на рахунок. Усього три фоли. Ой-ой, зараз скільки людей на полі, зараз Задвіж може і покричати трошки на цю ситуацію. Скиценко, перехоплення від нього, в центрі тягне цей м'яч сам. Класний закид на Івашенко, але це занадто сильно. Моменти слизького поля. Друзі, у нас остання хвилина. Зараз буде добиватись. Низковець, класно. І рятує свою команду Андрухів. І ще раз на цей раз рятує Вишнівський. Ну що там, Андрухів отримав якесь ушкодження, я так розумію, але... Ну, підслизнувся. Неприємно підслизнувся. Але встає, продовжує. Скиценко далеко вперед, перехоплення від Кисленка, але на підборі Іващенко. Знову перехоплення і вихід 2-1. Ну що ж це за передача, незграмно. Знову Іващенко на м'ячі сам буде тягнути круглого. Трошки зміщується правіше під себе. Тут Пономаренко втрачає Кисленко. Кисленко підслизнувся трошки, але опа, а ось тут фол для колективу Задвіж. А що, Скиценко буде сам пробувати виконувати. Ну, є Вишнівський. Я думаю, під ліву, ні. Скиценко пробиває по воротах і Возний рятує свою команду. Альоша, піди в штрафну, Ярик, последній. Скиценко. Кутовий. Ще один. Іващенко. Не вибуває м'яч. Знову м'яч за полем. Вишнівський блокується. І ще один фол для колективу Задвіж. Іващенко на газоні. Повезло, повезло, я думаю, зараз колективу Задвіж, що не в штрафному майданчику це все відбулося. Ярик,
Пробуває Вишнівський, забирає Возний цей м'яч, одразу Кисленко розгортає свою контратаку, Кисленко зупиняється, постріл, стійка рятує команду Імперіал на останніх секундах, буквально Івченко трошки розряджає, але чи надовго? Постріл на цей раз Онісковець, і на цьому, друзі, все, 5-2 рахунок, колектив Зедвіж перемагає в цьому протесту.